Традиційно в кінці року звітує міський голова. В його звіті йшлося про здійснення державної регуляторної політики Хуською міською радою та її виконавчим комітетом у сфері господарської діяльності на 2018 рік. На протязі поточного року постійно проводилася робота щодо регулювання господарських відносин між міською владою та суб'єктами господарської діяльності у таких напрямках. Перше – планування діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Друге – створення та ведення реєстру чинних регуляторних актів в місті. Третє – оприлюднення документів, підготовлених у процесі здійснення регуляторної політики. Після обранці внесли зміни до бюджету міста на 2018-й. За підсумками виконання дохідної частини бюджету за листопад місяць ми маємо надпланові надходження по загальному фонду 2 500 000, а також по спеціальному фонду за рахунок продажі земельних ділянок. Перелік видатків, на які пропонується спрямувати зазначені кошти, а також перерозподіл видатків, подано в проєкті рішення. Прошу запитання. Зараз на вулицю Івана Франка спрямовується більше 700 тисяч гривень, так? Але це вже кінець року. Де ці роботи це будуть виконуватися? Це борг, з яким ми не розрахувалися. Львівська вулиця, у нас є 25 мільйонів ще невикористаних коштів. Ми їх не будемо виконувати. Вони, згідно постанови Кабміну, переходящі на слідуючий рік. Тобто по Львівській вулиці ми зараз зробили лівньову фекальну каналізацію, кабель, кладемо бордюри, засипаємо щебнем до вулиці Тимирязєва і зупиняємося. Проводимо різдвяні свята і потім рухаємося далі. Тому у нас є можливість завершити вулицю Івана Франка борги по тротуарам і покласти крапочку. Власне, найбільше питань стосувалось ремонту доріг, чи то звіту по його проведенню, чи роботи на перспективу. Однак за зміни до бюджету на поточний рік депутати проголосували і в цілому. Крім того, внесли зміни до окремих міських програм. За 27 проти 0, утрималось 0, не голосувало 1. Рішення прийнято. Так перейшли на сесії до ухвалення бюджету на 2019 і визначили доходи міста в сумі 349 мільйонів. В тому числі доходи загального фонду бюджету міста майже 334 мільйони та доходи спеціального фонду 15,5 мільйонів. Єдине новшество, яке запроваджується з 2019 року, це участь батьків в оплаті харчування учнів перших-четвертих класів по школах, а також батьківська плата за харчування, яке буде в гімназії-інтернат, на рівні 60-40, так як зараз батьки оплачують харчування в дитячих садочках. Якраз ця новина призвела до тривалих дискусій в залі. Одні були проти такого рішення, інші – за, окремі вносили свої пропозиції. На мою думку, як члена комісії освіти, релігії та справах національності, я скажу так, на мою думку, це треба 50, як 50, ну 60, я думаю, це буде нормально. Державний бюджет зняв це питання ще того року, місто ще один рік повністю продовжувало. І особливість харчування у місті Хусті. Місто взяло на себе всі витрати по харчуванню. Тобто це всі енергоносії, це зарплати працівникам кухні і це закупка всіх продуктів. Цього разу на батьків лягає лише 60% закупки продуктів. В результаті основний фінансовий документ на наступний рік таки ухвалили. В цьому році ми запровадили нову форму. Йде мова про те, що у нас був складений графік, і кожен головний розпорядник коштів в місті Хуст проходив, ну скажімо, якби певну атестацію і звітувався по кожній цифрі. Після чого бюджетна комісія і всі голови депутатських постійних комісій приймали участь. Зібралася бюджетна комісія і було проголосовано на бюджетній комісії прийняття цього бюджету. Продаж землі та окремого комунального майна склав чималу частку наповнення бюджету. Таку практику застосовують і в 2019-му. Рівень трошки більше минулого року ми затвердили всі програми по слабозахищеним, по фізкультурі, спорту, соцзахисту, комунальному господарству. Ну, їх там дуже багато, цих всіх проєктів. Ми ще додатково сьогодні розподілили порядка 2 мільйони 250 тисяч на ті об'єкти, які вже виконані, і дороги, які нам потрібно, так би мовити, повністю їх завершити. Не затвердили
запровадили нову програму по правопорядку, де заклали 50 тисяч на придбання палива. І з 20 грудня разом із райвідділом поліції у нас буде круглодобове чергування до 15 січня. Власне, останнє рішення ухвалили через збільшення кількості крадіжок у місті. Бюджетом 2019-го міський голова задоволений, каже, як зазвичай спрямували роботу на основну мету – вирішення нагальних питань щодо життєдіяльності міста.